Подвиг учасників Революції Гідності та пам'ять героїв Небесної Сотні вшанували в Ужгороді. На Площу Народну до ректорату УЖНУ прийшли сотні містян. Тут до пам'ятного знаку борцям за свободу та незалежність України присутні поклали квіти та лампадки. Саме 20 лютого 2014 року відбулися найкривавіші сутички на Майдані. У результаті обстрілів загинули 105 мітингувальників, троє із яких – іноземці. Це громадянин Білорусі Михайло Жизневський, Грузії – Зураб Хурція і Давид Кіпіані. Трагічні події, вони викликають у нашому серці співчуття, сум, розуміння того, що відбулося, і велике значення для майбутнього. Ми можемо збудувати незалежну країну, демократичну, в якій будуть вшановуватися саме свободи людини. Ну, для мене то велике значення має, бо дійсно хлопці полягли за правду, за честь свою, хотіли відстояти нашу Україну. І мені це до душі йде, бо я думаю, що людина кожна має це сприймати як належне. Майдан Гідності пройшов, і я вам скажу так, що Майдан Гідності – це провидіння Боже, бо сам собі народ горі допоможе. На майданах ми стояли не за гроші і не за якісь маленькі калоші, а виборювали честь і волю, щоб народ мав гідну долю. Вогонь Майдану не погас, він живе у серці, у нас, і душу, і тіло зігріва, як матері немовля. Вони дарма ми там стояли, ми кайдани розірвали, і допоки той вогонь в серцях живе, воля і правда не помре.